Вітаю, Прикарпаття! Ви дивитесь телеканал «Раї». В ефірі «Новий погляд». В студії працює Мар'яна Матьків. Тема сьогоднішньої програми – люстрація. І відразу ж представляю своїх сьогоднішніх гостей. Це голова правління молодіжного громадського центру «Еталон» Леся Аронець, адвокат, юрист цього ж молодіжного громадського центру Іван Ватутін, а також заслужений юрист України Володимир Ковальчук. Вітаю вас, панове. Ну, для початку розкажіть, яке відношення має ваш молодіжний громадський центр до люстрації? Будь ласка. Дякую за можливість виступити в ці святкові дні, підняти ще раз питання правової обізнаності. Власне, наша організація, молодіжний громадський центр «Еталон», має вже 16-річну історію і є членом Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги. І, безумовно, крім надання консультацій, правових консультацій, також одним з основних завдань – це є правова обізнаність населення. І в рамках проєкту, який реалізує Всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги спільно із Львівським благодійним фондом «Право і демократія», з липня місяця в Західній Україні реалізується така інформаційна кампанія, як «Законна люстрація». Основною метою цієї проєктної ініціативи – це більше ознайомити з законною люстрацією, як вона відбувається з кращими практиками міжнародних впроваджень законної люстрації. І ми взяли на озброєння тих, хто безпосередньо буде стикатись своєю професійною діяльністю і з люстрацією. А власне, провели ряд лекцій для студентів-юристів, майбутніх правників у навчальних закладах. І, власне, тематику, яку розробили для всіх організацій, які входять в цей проєкт, було за єдиною тематикою донесено в багатьох навчальних закладах Західної України, а це є 10-15 навчальних закладів Івано-Франківської області. Ми мали два навчальних заклади, з яким підписали меморандуми про співпрацю, налагодили співпрацю. І, власне, Іван Петрович як лектор, як тренер більш зупиниться на конкретних запитаннях. Але хочу сказати, що незалежно від того, чи є проєкти, чи немає, але протягом уже 5 років наша організація надає правову допомогу. Зараз ми тісно працюємо безоплатну правову допомогу. Зараз в зв'язку із тими подіями, які відбуваються в Україні, працює наш юрист працює і надає допомогу внутрішньопереселеним особам, чи це є по телефону, чи це через інтернет. Є у нас інтернет, електронна почта. І, безумовно, незнання закону, ми правильно розуміємо, що не звільняє від відповідальності. Тому це одним із таких штрихів, тому що, будемо говорити, відрізняти правильну люстрацію від, скажімо, смітникової люстрації, це теж потрібно донести, тому що в світі подій, які відбулися в Івано-Франківській області, вона відзначилась, ну, не в кращому, будемо говорити, сенсі щодо тих самовиходок, які були, на превеликий жаль, у нас в області. Ну, смітникова люстрація – це не тільки Івано-Франківщина, скажімо, може похвалитися. Так, це явище таке негативне, яке по всій Україні прокотилося хвилею. Цікава думка наших панів-юристів. От як ви ставитеся до такої смітникової, скажімо, нетрадиційної люстрації? Ну, давайте, може, я перше спробую відповісти, оскільки сама відповідь, вона вже напрошується, що юристи не можуть інакше трактувати, як має бути люстрація, яка передбачена законодавством. Все, що заходить поза межі, є незаконно або нецивілізовано, або, як іншим словом назвати, неприпустимо, яка може бути в цивілізованому суспільстві, а Україна хоче йти в Європу. І оті приклади, про які ви сказали, які відбувалися десь протягом цього року, і, зокрема, в нашій області, і в інших областях, і під стінами Верховної Ради, я думаю, воно продовжується і зараз, коли ми бачимо події у Верховній Раді. Вони не називаються люстрацією, але вони називаються інакше. Часом переходять всякі цивілізовані методи спілкування. Воно це і відбувається на наших людях, в низах, в різних областях. Просто по-різному воно всюди відбувається. Але, власне, є правильно сьогодні поставлено питання. Є цивілізовано або те, що передбачено законом, є все решта. А все, що решта, треба якось воно, щоб відходило в минуле. Це, власне, моя така думка.
і я зі свого боку з цього приводу, хоча ми почали власне з того, на чому я закінчував читати лекції, але раз так сталося, безумовно, таке явище, яке ми називаємо сміттєва люстрація, це є, ну, не може бути воно законним, не можна це вітати, хоча є суспільна думка, думка багатьох, що чому взагалі воно проявляється. Коли влада не діє, або діє надто повільно, або коли далі при владі продовжують залишатися люди, котрі себе скомпрометували, чи тим, що вони проявляли себе дуже негативно під час правління Януковича, чи ще якимись речами негідними, там, скажімо, тих високих посад, і на них, ну, як кажуть, нема ради, то обурення, причини появи обурення у суспільстві є зрозумілим. І подекуди, так, суто по-людськи, це звичайно, що це обурення людське можна і зрозуміти, коли коїться свавілля, коли хтось дозволяє собі переходити межі закону, користуючись своєю посадою і зловживаючи цією посадою настільки, що це призводить до, ну, вибачте за порівняння, до коліївщини, це можна зрозуміти. Але, добре, пан Володимир Ковальчук сказав, ми юристи, і за будь-яких обставин ми повинні розцінювати такі події з позиції закону. Який би закон не був недосконалий, але це закон. Це ще прописна істина, придумана далеко до того, коли запанувала юстиція у всіх формах. Це не можна допускати до таких проявів, тому що, ви знаєте, багато хто, ну, немало є таких, хто може і підбурювати людей, користуючись, скажімо, певними обставинами і переслідувати свої емоційним станом, дякую, пані Лесю, і емоційним станом, і застосовувати, ну, знаєте, коли люди думають інстинктами, це вже не народ, а натовп. І тоді від натовпу можна очікувати все, що завгодно. Тут питання, це дуже делікатне. Саме тому, що на таких настроях можуть грати не дуже чесні люди, які можуть мати свої інтереси під гаслами, під лозунгами, ще під чимось повести і зробити те, що не можна робити, що може закінчитися хаосом. Нехай на малому рівні, більш масштабному, немає значення, але це знущання, це є приниження, це є завдання фізичної, моральної шкоди, як завгодно. Врешті-решт, якщо, ну, скажімо, на людину є компромат, то треба старатися доводити це до такого стану, щоб цю людину притягнути до серйозної відповідальності. Якщо ж нема, значить треба застосовувати закон, який би він не був недосконалий. А те, що наш закон недосконалий, те, що він приймається із запізненням, те, що певні інституції, на функції яких покладено саме проводити очищення влади, не завжди і, на жаль, це я ще м'яко кажу, неякісно виконують свої функції, це, звичайно, погано, це потребує вдосконалення. І нас ще чекає довший час, коли ми пройдемо всі ці процеси, коли ми врешті-решт перестанемо бачити на телебаченні, в інших засобах читати чи в інтернеті бачити одні й ті самі обличчя, котрі мелькають постійно у вищих ешелонах влади вже 15, а то й 20 років. Одні й ті самі. Ті самі магнати, ті самі ставленики, те саме чиновництво, яке переходить з Верховної Ради в Кабмін, з Кабміну в адміністрацію президента, звідти десь на місця в інші адміністрації, потім знову гулькують. І цьому нема ради, розумієте? Це вже так дістало, що можна
зрозуміти цих людей, але попри все, знову закінчу на ваше запитання, що сміттєва люстрація – це є негатив, так не повинно бути. Це треба засуджувати, це, ну, не можна такі речі схвалювати. Ну, я, наскільки розумію, власне, ваша інформаційна кампанія саме так робить, бо і з назви зрозуміло законна люстрація, також сьогодні ви прийшли з такими інформаційними буклетами, цивілізована люстрація. Так. Так. Пані Лесю, розкажіть, напевно, детальніше, що це за буклети, яку інформацію вони містять і як ви їх поширюєте, кому роздаєте? Власне, ці роздаткові матеріали, це є спільне напрацювання Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги і благодійного фонду «Право і демократія». І тут в стислій формі є повністю і закони, і кращі практики, міжнародні кращі практики. І для чого відбувається люстрація, хто має право підпадати під люстрацію, а також як вона має відбуватися цивілізовано. Тому є, власне, цивілізована люстрація, а не, скажімо, самосуд і, скажімо, спалахнути на емоціях або, скажімо, працювати не в рамках чинного законодавства. Ці буклетики отримали всі студенти, які пройшли навчання. Це один із елементів роздаткового матеріалу, тим паче, що були підготовлені, як я вже сказала, випрацьовані спеціально матеріали, які сама тематика навчальних лекцій, які були донесені до слухачів. І що дуже приємно, що не тільки студенти, а наскільки я знаю, і викладачі навчальних закладів теж прослухали цей курс. І кому було цікаво? Кому було безумовно цікаво, нам дуже приємно, що власне була така схвальна думка, і тому що ми підписали меморандуми про співпрацю, і дуже цікаво. І є інші форми також у нас напрацювання щодо правової освіти з навчальними закладами. І скажімо, вона є дуже тоненька, але направду є дуже цінна, тому що є такі, знаєте, цитати самі основні. Як поводитись, для кого? Мені здається, що вона би мала бути такою настільною книгою у кожного представника державної влади, щоб знати, власне, не то, що залякати, Боже упаси, але просто і представників громадських організацій, і тих новостворених інституцій, які вважають, що після Майдану наступила така ера, коли можна, ну, властвуй і вирішуй сам. Ні, треба працювати завжди в рамках законодавчого поля. Тому що, я ще раз наголошую, незнання закону не знімає з нас відповідальність перед законом. Якщо ми хочемо жити у правовому, демократичному суспільстві, власне, до цього ми і прагнемо, щоб воно було демократичне, а це значить, має бути в рамках певного чинного законодавства. Ще попрошу пана Івана розповісти про ці зустрічі, як вони відбувалися, в яких вузах ви були, загалом, як студенти сприймали, можливо, які запитання найчастіше вам ставили? Ми, завдячуючи розумінню і підтримці Національної академії внутрішніх справ, ви знаєте, у нас є прикарпатська філія цього закладу, прекрасного закладу, керівництва, я хочу подякувати керівникові і викладацькому складу. Також, завдячуючи позиції нашого відомого навчального закладу імені Данила, короля Данила, ось прекрасна аудиторія, прекрасні викладачі, студенти. Знаєте, в мене донька навчається, поступила цього року на юридичний факультет Київського університету. Я бачу, які там традиції, і вони мені чимось дуже нагадують традиції і у нас, у короля Данила. Університет. Так, прекрасний університет, прекрасне ставлення. У Академії внутрішніх справ там дещо інша обстановка. Ви знаєте, це все-таки навчальний заклад досить спеціалізований. Там курсанти, там, можна сказати, майбутні військові. Ну, розуміння їхньої дисципліни, в тому, що вони у формі, все. Але саме тому, що керівники цих закладів поважали, що дійсно ця тема вона не входить в загальні програми навчань, ну ви знаєте прекрасно, що, ну, що є в основному, то теорія права починаючи, а потім йдуть процеси, а потім йдуть там специфічні дисципліни, то такий матеріал, як люстраційні процеси, законна люстрація, цивілізована і таке інше, їм ніхто не читає. Тому вони схвально до цього віднеслися. Я ще раз кажу, я дуже вдячний, що знайшли можливість. Нам надали аудиторію, значить, були групи, яких ми бачили
інтерес більший, менший. Зрозумієте правильно, це молодь. В основному це були першокурсники. Їм було цікаво, задавалися питання. Значить, видно, що не тішить те, що діти небайдужі. Оце найголовніше, що не просто прийшли відсидіти, бо от вони в черзі за дипломами. Колись таке було. Десь декілька років тому, коли ще академія називалася університетом, Національним університетом внутрішніх справ, то я читав заочників там певні лекції, вже суто лекції програмні, то я бачив інше відношення, трохи таке, знаєте, сонне. Тут я б цього не сказав. Студенти дивилися, слухали, задавали питання, бо дійсно їм було все-таки цікаво, що ж відбувається. Очевидно, що діти не байдужі до того, що твориться довкола. Немає якби інертності. Тим більше, що в одному закладі це майбутні правоохоронці, це майбутні слідчі і працівники патрульно-постової служби, інспектори, а в іншому навчальному закладі, ну, звичайно, правники. Ким вони будуть? Ну, дай Бог, щоб серед них були і майбутні міністри юстиції, і інші очільники. Бо, як кажуть, я був дуже приємно вражений тим, як вони сприймали. Ну, і, звичайно, що не були байдужими і викладачі. Особливо в університеті Короля Данила прийшли послухати. Я не знаю, з чим пов'язано. Напевно, дуже добре був підготовлений сам матеріал, про який пані Леся тільки що говорила. В рамках цього проєкту «Цивілізована люстрація». І ми давали відповідні, ну, не тільки я читав, були подані візуальні матеріали. Презентації. Ну, що вам сказати, з іншого боку і важкувато було, бо я казав, що те законодавче поле, яке на сьогодні є, і з яким скрипом воно приймалося, а як формувалося гірко, більше було балаканини і дискусій у медійних засобах, ми це бачили, аніж результату. Ну, важко було взагалі щось пояснювати, деякі моменти, чому так довго, чому дотепер там і там ми бачимо людей, яких би вже давно не повинні були бачити, чому далі ці всі бойки, Клюєви і інші, і чому якісь частки там, які валові далі продовжують десь бути, чому від них щось залежить, чому тих самих бондаринок пускають на широкий загал. Ну, ці питання виникали. Як на них дати відповідь? Ну, от як дати відповідь на те, що відчувається в суспільстві, особливо на тих щаблях, де приймається, де, верніше, народжуються законодавчі ініціативи і повинні впроваджуватися, що там є шалений опір, не відкритий, але він відчутний. Бо не може так бути, що дотепер люди, які були стовпами режиму Януковича, вони дотепер працюють, обіймають певні посади, мають недоторканність депутатську, мають свої бізнеси. Декотрі, я не буду називати прізвища, але не відмовлю собі в задоволенні назвати їх негідниками, і люди знають, про кого я говорю. Я юрист, не маю права говорити, але вони перебувають у складі так званих мінських перемовників, негідники, де нема ставити проби, то скажіть мені, це нормально, при тім, що суспільство потребує очищення? Це, звичайно, що ненормально. Ось, дивно було чути питання, чому в нас не проводилася політична люстрація, а тільки державна. Ну, я пояснив, так, в принципі, для широкого загалу, що є таких три види люстрації – це політична, економічна і державна. У нас проводиться державна. Ну, що це? Це значить очищення влади від чиновників, які себе запрямували при минулих владах, і очищення органів, які у функції яких належить
безпека держави. Я маю на увазі такі, як Служба безпеки і інші спеціальні структури. Але у нас не проводиться економічна люстрація, це захист економічних інтересів від олігархічних впливів в першу чергу. А в нас криком кричить все суспільство, що весь політичний бумонт, він в підвішеному маріонетковому стані від олігархів. У нас влада олігархічна, і всі це знають, і ніяких Америк не відкривається, правда. І це, попри наявність закону, буде продовжуватися. Ну і політична люстрація, це її варто було застосовувати ще на початку 90-х. Тоді це було б ефективно. То тільки зараз, нарешті ми дочекалися, що заборонено діяльність комуністичної партії. А кому це вже цікаво? Де ті комуністичні діячі чи колишні діячі ЦК, КПУ, обкомів, очільники ЦК ВЛКСМУ і так далі, і так далі. Там язик зламаєш. Не в тому річ, що там всі були негідники чи що, а в тому річ, що вони були ставленниками системи, яка управлялася з Москви, яка маніпулювалася. Тобто було зрозуміло, що усі, хто обіймав відповідні посади, ну, серйозні посади у органах компартійних, комсомольських, зрозуміло, що вони мали пряму залежність від кремлівських кабінетів. Пряму. І вони довший час формували структуру влади, формували законодавство. Це було і при Кравчукові, це продовжувалося при Кучмі. Пройшло понад 20 років, вже скоро 25 років. Уже ці люди не мають впливів, уже вони не є при владах. Як їх тепер зараз люструвати? Є смисл? Нема, звичайно, що нема. Уже тепер навіть заборона компартії, як такої, яка вже втратила давним-давно свій бутафорський авторитет, навіть бутафорський втратила, то аж тепер нарешті вродили закон про заборону. Це щось дало, це є, скажімо, інструментом для люстрації? Формально так. Ну так довго не живуть з такими впливами, розумієте? Ну вже не потрібно, це є пародія. Зараз стоятиме набагато актуальніше питання, я вже говорив, впливів грошових мішків на владу. От в чому проблема. Люди, ну, людина є слабка. Ну, я говорю прості речі, зрозумілі. Кожен хоче якомога швидше отримати матеріальне благо. Завжди так було. І кожен, ну, в силу своєї вихованості, культури, моралі, здатен, ну, вибачте на слові, або продатися, або не швидко продатися, або зовсім не продатися. Це теж питання. І на загальному фоні, ну, нехай скажемо так, зубожіння, ну, багатьох є спокуса, в багатьох є спокуса щось зробити з розумінням, що так робити не треба, але якщо добре заплатити, то будуть робити. Головне, щоб його поставили на відповідну посаду, аби він щось там рішав, аби від нього щось залежало. А то, що він там уже в підвішеному стані і за ним хтось смикає, там не знати, чиї гроші, Фірташові, чи Ахметова, чи Льовочкіна, чи Пінчука, неважно. Но, скажімо, більше 10 осіб, я думаю, цей список обірветься, бо всі решта вже не так впливові в грошовому розумінні на суспільно-політичний стан в державі. А ці впливові вже стільки років, і вони далі залишаються впливовими, але ні про яку економічну люстрацію в законодавстві не йде. Ну, абсолютно, ні про що, ніякої мови про це не ведеться. Це нормально? Ні, не нормально. Так, можна ще там вичислити колишніх там голів райдержадміністрації, чи там працівників облдержадміністрації, чи очільників, які при Януковичі обіймали певні посади. Обіймали, так, обіймали, ніхто не знає. А вони що, лишились при владі? Вони не лишились при владі. А хто зараз при владі? Зараз інші ставленники. Хоча, якщо так уважно придивитися до декого, то помітиш, що він десь там в свій час перебував, або десь там в свій час перебував. Ну, для них, можливо, і варто застосовувати, неможливо, а треба застосовувати закон, норми, перевіряти їх стан, де вони взяли, де вони витратили, чому їхні мерседеси
на яких вони їздять, умовно кажу, мерседеси, записані на тещах і на вуйках. Розумієте? Я би ще хотіла запросити до дискусії так, пана Володимира. Вибачте. Цікава також ваша думка. Як ви ставитеся до того, загалом, як в Україні відбувається люстрація, оцей правовий механізм люстрації? Ну, законний? Я якраз хотів десь доповнити те, що сказав пан Іван, колега, оскільки в законі про очищення влади, про який ми сьогодні говоримо, а йому якраз нещодавно минулий рік, як він набув чинності, і десь практично якийсь вже можна за рік з хвостником навести певні приклади, я хочу якраз підкреслити, що там є певні критерії реалізації цього закону. Якщо перший критерій був, це 10 років, щоб не займали посади ті, які займали посади при Януковичу, то практично тих людей було звільнено, або вони звільнилися до того, як був прийнятий закон, і вони, написавши заяви, звільнилися самі, тому вони не попали в так званий люстраційний реєстр. Але, власне, зачепив питання пан Іван, оце друга категорія про те, що є 5 років, було надано 5 років, що треба доказати тим посадовцям, в тому числі силових структур, які давали безпосередньо, були причетні до порушення права реалізації права на мирні зібрання, завдали шкоду здоров'ю і життю, майну громадян під час Революції Гідності. Ми досі, люди, не отримали відповіді, хто давав команду, щоб стріляли в студентів, дітей, тих, які були на Євромайдані. До неї відповідей немає, і як щось ми дивимося тепер, що якось дивно стає, що багато тих людей, які, проти яких були порушені справи, чомусь виходять внаслідок різних процедур чисті. І по них вони не працюють, так, вони не працюють, але десь вони були причетні до дачі команди, по яких проводилися розстріли по наших дітях, по наших людях, по нашій небесній сотні. І оце відповідь на те, чому люди не задоволені законом. Хоча, з другого боку, як вже говорити, десь знову ж таки до нашого рівня, обласного чи обласного рівня, дійсно багато попало чиновників дрібного такого рівня, голови районних адміністрацій, заступники голів адміністрації, які абсолютно, ну, які вони виконували злочинні накази. Та було розпорядження чи указ президента Януковича, і вони виконували певні господарські функції. Там політики не було. Десь, напевно, будуть мене слухачі десь критикувати, що їх захищає. Їх не захищає. Просто десь треба реально дивитися, хто дійсно був причетний до таких протиправних діянь. От проти них треба було б застосовувати силу закону. І другий момент, оце якраз тих 5 років, по яких мали бути завершені судові слідства. От те, що пан Ватунін сказав, донині немає відповіді. Прокуратура генеральна, слідчі органи, структури постійно інформували нас вже протягом майже цілого року, що вже от дійшли до того, хто безпосередньо був, давав злочин. А десь ми чуємо, що десь одного беркутівця знайдуть, який там десь, можливо, попався в кадр. А насправді була ж механізми, були команди, ніхто без вказівки, без якогось розпорядження вищого чиновника не міг це вчиняти, ті протиправні дії, внаслідок чого були такі страшні жертви на Євромайдані. Тому десь, я кажу, є певно оті не до кінця продумані, хоча знову ж таки, десь я скажу, що це вперше наш закон про очищення влади. Я вам скажу, що з часів 25-річчя, відколи наша українська держава стала з 91-го року, напевно, жодного закону не було, який би був настільки новий, що в нас ніколи таких законів не було. І звичайно, що як його прийняли, коли раптом почали його виконувати, почали вилазити різні такі недоречності, де і в тому числі почали маніпулювати певні політичні або, скажімо, зацікавлені люди, щоб використати механізми, використавши якісь мітингові настрої людей з громадянського суспільства, а ще тим більше можна було покритися масками і робити оці шоу, про які ми десь почали сьогодні говорити. Тому... Але чи можна казати, що цей закон недієвий, як заявляють деякі експерти? Пані Мар'яна, я якраз зараз кажу, що цей закон має механізм виконання. Я не кажу, як наслідки. Механізм є. На сьогодні є близько 800 посадовців, які занесені офіційно в реєстр люстраційний, який є державним міністерством юстиції, які дійсно протягом 10 років не можуть обіймати посади при будь-яких обставинах. Там десь були спроби, щоб через указ президента, подачу певної процедури, когось з того реєстру вивести, механізму немає. Тобто десь оті, що
силу обставин, і знову ж таки, є люди на місцевому рівні, які абсолютно попали без причин, але тільки за те, що займали, обіймали посаду. Але механізм оте один. І другий механізм, що ми говоримо, є такий розділ у проведенні перевірок, перевірка декларації. Власне, це, напевно, можливо, десь у вас і буде запитання, майнова декларація, відповідність набутому майну тій посаді, на яких люди мали посади протягом певного періоду. Ну, ми думаємо, багато дискусій європейці говорять, що вони не розуміють, як у Києві посадовці дрібного рівня, вже не кажу, високого рівня мають такі серйозні транспортні засоби, так. І всі стоять навколо Верховної Ради, а насправді за ту декларацію неможливо ніяк їх придбати. І оці пошуки через фіскальні органи провести перевірки, десь вони закінчувалися, знову ж таки, не завжди по тих високих посадовцях, а все частіше виходило, що десь хтось там з чиновників бідного масштабу неправильно декларацію подав, і його ставили питання, щоб він звільнявся або вносив певні поправки в ті декларації. Оце десь такі незначні нюанси. Але мені подобається, я вам скажу, як колезі журналісту, подобаються передачі, які зараз проводяться слідство «Інфо», ну, скажімо, такі дуже часто дивляться. Тому що, власне, один із переваги цього закону є, бо давніше ми собі такого не могли уявити, щоб ці журналісти, які займаються журналістським розслідуванням, публікували факти про життя посадовців, суддів. Колись це було чітко заборонено. Це зараз була би судова справа проти того, хто проти судді щось почав говорити. Вони висвітлюють. А чому? Тому що вони входять в громадську раду при Мін'юсті. Землянська, Карволог, всі ті журналісти, які є, їх є 12 членів громадської ради при Міністерстві юстиції, вони якраз мають статус можливості через проведення громадської люстраційної перевірки проводити оті різні, хто де що набув, за яким способом. І таким чином, коли журналісти розслідують такі цікаві випадки, воно часом дійсно, коли не можуть пояснити, де вони здобули майно, тут або треба далі писати або йти пояснювати, йти з посади. І це часом ефекти є. Нещодавно слухав передачу про одну суддю з Львівщини, яка вже майже дійшла до того, щоб її затвердили довічно, бо її мама теж суддя у Львівщині, але, бачите, знайшли, що вона займалася в вільний від роботи час дуже багатьма цікавими такими цими і кидала фотографії на свої сторінки у Фейсбуці. Вони все вирахували, показали, як вона могла все це мати, якщо вона працює там рік, не ще рік-два. Тобто зразу вона не могла відповісти. І от цим є перевага цього закону, що завдяки журналістам розслідування багато чого стало явним. Але, звичайно, що нема відповіді на ті питання, що порушив пан Іван. А що скажете про амністію від люстрації, хто потрапляє? На жаль, ні, амністію про люстрацію такого взагалі нема поняття. В законі, то якщо людина в люстраційному реєстрі, там нема амністії, вона вже мусить їх 10 років добути. Поки що не було механізмів, практики. Я знаю на сьогодні, що багато з тих, хто попав в люстраційний реєстр, вони подали свої скарги, відбулися на місцевому рівні і дійшли до апеляційного касаційної інстанції. Але воно все призупинилось, бо всі чекали, що Венеціанська комісія надасть певні роз'яснення, як рекомендації, які прийме Верховна Рада. І воно десь на тому етапі, по-моєму, це так і залишилось. Тому там немає такого. Поки що, можливо, буде в майбутньому. Ще також цікавий закордонний досвід люстрації. Які країни ви б могли виділити? Який досвід міг би бути корисним тут, в Україні? Для нас? Так. Для України? Звичайно, що найкращий досвід – це досвід пострадянських країн. Серед них це три прибалтійські колишні республіки. Сьогодні вони незалежні республіки, абсолютно. Вони всі в Європі. Це Естонія, Литва і Латвія. Але, знаєте, тут знову ж не до порівняння. Тому що суспільства тих республік потурбувалися про те, щоб одразу після проголошення незалежності і виходу із Радянського Союзу негайно проводити люстрацію. Причому вони почали політичну, одразу політичну, всіх чиновників, вихідців з радянської комуністичної системи було люстровано без винятку. І особливо спецслужби. І все. А вже після того, поступово, шляхом еволюційним, нормальним, демократичним, виборним,
Викристалізувалися гілки влади, писалося законодавство, і цьому процесу вже майже 25 років. Нам зараз говорити, що от нам підходить цей досвід чи цей досвід, а чим поганий досвід у Польщі? Там ще було раніше трошечки, але там знову була люстрація політична. Тобто бралось до уваги співпраця претендента або діючого високопоставленого чиновника з режимом комуністичним, або його таємна чи відверта співпраця відкрита зі спецслужбами. Те саме було у Чехії, те саме було в Румунії, але ми до цього зараз підійшли, і це минуло майже чверть століття. Розумієте, ми спізнилися, ми страшенно спізнилися. Зараз говорити про те, от давайте візьмемо, за приклад, і будемо щось робити подібне. Пізно. З ким робити подібне? Про що? Як ми зараз дотепер, я повторююся, ми дотепер, маючи закон про люстрацію, допускаємо, що люди, яких не можна на гарматний постріл допускати до важелів влади, вони далі перебувають на всіх наших цих, як це прийнято казати, пагорбах печерських, так? Вони далі правлять. В тій чи іншій мірі, ну, при будь-якому випадку, ми їх завжди можемо побачити, як не на Грушевського, то там на Шовковишній, так не на Шовковишній, то там на Прорізній. Ну, в будь-якому випадку вони там є. Весь народ хоче не просто люстрації вищих посадовців, а хоче притягнення до відповідальності винних в розгоні Майдану, в репресіях, у жертвах, в смертях наших дітей. І виявляється, що люди, які мають до того відношення, сьогодні є в штаті, спокійно працюють і перебувають вже більше року. І аж нарешті, коли суспільство обурилося, коли відомі громадські діячі підняли це питання, аж тоді це змусило декого написати заяву і піти. Но ніякої люстрації не було. Пане Володимире, запитання до вас. От люстрація обживається з кожним місяцем все більшими міфами, і дуже часто називають люстрацією таким собі покаранням нової влади, своїх попередників, або ж помста колишнім чиновникам. От може ще якісь є міфи, про які ми не знаємо, і загалом, що ви можете сказати, кому вигідно от такі чутки розповсюджувати в суспільстві? Ну, ви, даючи питання, десь вже і самі десь спрогнозували відповідь, що декому вигідно. І знову ж таки, оскільки я досить довго працював в юстиції, майже 20 років, а все ж таки рідом взяв і написав заяву, тому що ті всі чутки, обростання, розмови і так далі, що так і так, це теж є наслідок того, що часом просто не всім навіть, ну, навіть не некомфортно, я так пояснював, некомфортно було працювати в тій ситуації, яка робилася навколо, напевно, тої ж такої посади. Тому я десь вважаю, що багато хто хоче скористатися. І тому запускають і в тому числі різні міфи. І ми зараз говоримо, чи вже вроді це все затихло. Ну, нещодавно ми бачимо знову елемент проведення, ну, якщо не смітникової, то зеленкової ілюстрації. Пішли до одного з керівника обласного рівня, його просто пообливали, поламали там кріселка і сказали, що якщо він другий раз прийде, то його винесуть і повторять те, що було колись. Вже навіть колись то були, хоча б лися прикривали, завжди ніхто лися не прикриває. Є питання до тих, хто це робить, приходить в робочий час людина, відповіді нема, чому не, ну, скажімо так, я не кажу, що їх треба наказувати, багато з тих, що приходять, напевно, і не розуміють, чому вони прийшли, під емоції, так, але є організатори того всього, значить, комусь це вигідно. Це є один з таких дійсно міфів, який зараз прийдеться пояснювати, бо ви розумієте, в чому є питання? Ці кадри знімають не тільки наші журналісти, а ті кадри знімають Росія туди, чи яка там інша туди. І вони там показують, і там, знаєте, гарно подавши коментарі, пишуть, які ми тут на Західній Україні нецивілізовані, які ми там і так далі. Ну, ми вже це не раз бачили, як часто на російських каналах зовсім перевертають, спотворюють і показують у нас у негативі. Хоча самі би про себе писали ці сюжети російські канали, але видно, це комусь дуже потрібно. І десь хто один, ну,
Я називаю фамілію того журналіста, який часом казав, на жаль, в нього є там питання, він клоунами тих всіх називав, і це є питання так само, що багато використовувався як клоуна ширмою. От, і от це. Панове, така моя відповідь. Мусимо завершувати. Я сподіваюся, що в новому році ми з вами ще неодноразово зустрінемось тут, у цій студії, і ще неодноразово будемо говорити про люстрацію. Та на кінець ви ще маєте можливість звернутися до наших глядачів і побажати їм щось буквально за кілька годин до Нового року. Ну, перш за все, до наших всіх мешканців Закарпаття привітати з новорічними різдвяними святами, щоб вам до ваших осель прийшла гарна наша різдвяна українська коляда. Приєднуюсь до побажань і хочу, щоб в кожній родині панувало мир, злагода, достаток і над всіма нашими українцями було чисте, безхмарне і спокійне небо. І я, звичайно, приєднуюся. Вітаю з наступаючим Різдвом Христовим. Веселих вам свят, з Новим роком. Любіть дітей, сім'ю, рідних, близьких, бо цим ви любите Україну. І побажаю ще, не бійтеся, люди, не бійтеся і не будьте байдужими, бо все одно кращі часи, вони все-таки надійдуть, і наступний рік буде кращим, як минулий. Нехай все лихе лишиться у минулому році, а краще лишиться вам. І нехай воно розвивається. З Новим роком і з новим щастям! Дякую вам, панове, за цікаву розмову. На цьому ми ставимо крапку. Хочу нагадати, що це останній новий погляд у цьому році. Вам, дорогі глядачі, дякую за те, що були з нами. У новому році бажаю миру, злагоди та здійснення найзаповітніших мрій. До зустрічі у 2016-му.